Українське село – це відлуння давніх традицій, звичаїв та обрядів, які збереглися до наших днів. Воно вабить своєю справжністю, простотою, а також спокоєм та затишком. Люди у наших селах щирі, привітні, добрі, і їхнє життя насичене працею та святами. Цього разу ми побували у Збараському районі, село Тарасівка. Гарне приміське село, і люди працьовиті. Працювала в колгоспі ще з 14 років, робила на всяких роботах, потім вийшла заміж. Пішла працювати дояркою, бо я робила на вазі, треба було цілий день. А дояркою пішла до освіта, прийшла і діти виховувала. Виховувала троє дітей. У нас возник був ще, ого, був у нас і секретаром парторганізації, і агрономом. Ну, потім хотіли наше господарство, ну, так якби, з молотка пустити, ми того не допустили. Збиралися люди, їздили ми і по прокурорах, і всюди. Ну і так сталося, що ми... Возник втримав, так? Так, так. І ми забрали його, він там не дуже хотів, але ми його просили і просили, ледве просили. Ну, але працювати я вже не працюю, та як вже мені 67 років. Ну, чоловік мені помер, та вдома, та вже нема того здоров'я. Так, ну, але ж паї свої маєте? А паї, так, і чоловік мав, і двоє дітей. А що за ті паї маєте? Гарно розраховуюся з вами. Ну, а як же ж? Добре, дає, гречку давав, того року обіцяв, зерна дає тонну. Дає, помагає людям в біді, о Боже, борони, щось станеться, всі йдуть до нього. Він дуже така чуйна і добра людина. Сільськогосподарське товариство «Благодар Агро» засноване у 2008 році. За короткий час стало успішним у районі. Займається вирощуванням великої рогатої худоби і свиней, а також рослинництвом. Товариство орендує земельні ділянки у 6 населених пунктах району. Ну, так, цього року порівняти з минулим роком, порівняно врожайність меншу маємо. І якщо взяти по загальному, десь на 400 тонн зерна пшениці, 200 тонн ячменю менше. Ну, але в свою чергу ми розчитували на кукурудзу, дали більше напрям, тому що посіяно більше є, порівняно 380 гектарів на зерно тільки кукурудзи посіяно. А цей рік бачимо і обвал цін по кукурудзі, і така ситуація сталася. Ну, але ще думаємо наростити по кукурудзі, тут тільки починаємо збирати зерно. Наше товариство створено на базі колишнього теж господарства, де тут було. Ми так ту всю структуру зберегли до цього часу, і корови, і свині, все у нас верді. Ну і йде потенціал до збільшення, тому що на сьогоднішній день ми вже, наше господарство не дуже велике, де маємо 1100 гектарів землі, майже одна голова виходить на гектар рілі, тому що такі кількість, щільність поголів'я тільки ще з Радянського Союзу можна було і то цей. Але суть в тому, що верха нас було, і ми зараз йдемо на збільшення, тому що люди мали роботу, тому що на фермі нас десь біля 40 чоловік задіяні, які працюють на фермі. Тому що майже ми маємо до 800 голів поголів'я великої рогатої худоби, 300 свиней і цей. Стараємося далі розвивати, тому що зараз в даний момент сьогодні їдемо, закупляємо в Львівській області 120 голів поголів'я худоби і будемо тут себе розміщувати. Зробили один молокопровід, поставили. До місяця часу, думаємо, до 1 грудня змонтувати на 200 голів поголів'я молокопровід, бо вже є договір у нас з Дніпропетровською фірмою «Росток», яка робить ці. Думаємо зробити і йдемо до розширення. В бюджеті коштів, як завжди, на всі соціальні програми не вистачає, а тому керівник ТОВ «Благодар Агро» нам часто допомагає в вирішенні різних соціальних питань. Яких саме? Що? Ну, яких саме? Отак, цього року ми
за кошти бюджету, а також допомогою товариства влаштували дитячий майданчик в селі Базаринці і святкували День села. Ярослав Степанович допомагав нам в цьому. Також ми відкрили цього року дитячий майданчик і в селі Малий Глибучок. Так що дітям трохи є увага. Так що дітям приділяється увага. В Тарасівці в нас вже років 3 тому, як відкрили ми дитячий майданчик. А зараз ще планується в селі Чорний Ліс. Ну, обладнання ми закупили і на весну плануємо провести монтаж. Також... Кажуть, що села ваші освітлені. Так, всі 4 села нашої сільської ради одними із перших в районі освітлені. В селі Малий Глибочок вже 5 років, як освітлення є. Звичайно, що і левова доля допомоги в цьому є від товариства «Благодар Агро». Також і допомагає нам і в ремонті доріг, надає транспорт, деколи паливно-мастильні матеріали і різні допомоги. Також одиноким перестарілим. Істинну ціну праці на землі знає тільки той, хто на ній трудиться. Сьогодні дідівськими методами обробітку ґрунту далеко не заїдеш. На даному етапі традиційна технологія системи землеробства потребує уваги до збільшення родючості ґрунтів. І виграє той, хто шукає. На полях господарства товариства АПФ «Калина» ми якраз все це й побачили. По господарству у нас реалі знаходиться 958 гектарів. Обробляємо площу всю, з них сіємо озимі культури, сіємо ярі культури, кукурузу, ріпак, сою, соняшник. В цьому році досягли хороших результатів по ранніх зернових культурах. Це по озимій пшениці зібрали 52 центнера, значить, по ярій ячмінь зібрали 47 центнерів, соняшника зібрали 28,8. Кукурузу зараз на даний час збираємо від 95 центнерів до 101 центнера з гектара. Ну, того року така була затяжна якась весна, що весни, по суті, не було. А як ви то? Все-таки врожай є? Ну, нам допомагає наша технологія, по якій ми працюємо, це технологія «Ноутіл», яка нам забезпечує накопичення вологи в ґрунті. З ґрунту не випробовується волога, і ми через то виграємо. Бо при традиційній технології більш волога випаровується, і я рахую, що показники в цьому році набагато гірші. Ця технологія, по-перше, дозволяє зберегти родючість ґрунту, дає зекономити і в грошовому варіанті, і взагалі в економічних питаннях. Якщо брати традиційну технологію, наприклад, 1 гектар обробітку ґрунту, то і нашу ноутіл, це прямий обробіток, затрати тільки дизельного палива менше на 42 літри, це на 1 гектарі. Якщо порахувати в масштабах тих 2300 гектар, то рахуйте, яка економія виходить. Плюс затрати менше йдуть в робочій силі, менша кількість людей задіяна на обробітку. Плюс, якщо брати 1000 гектарів, наприклад, традиційної технології і нашої по ноутіл, економія виходить при вирощенні, взяти любу культуру, виходить в межах 123 тисяч гектарів. Ще за Кам'янець-Подільська губернія, бо то був відомий вчений Овсінський, він започаткував на Україні іменно цю технологію. Бо я працюю, пишу кандидатську дисертацію по цій технології, і я дуже багато перечитав літератури іменно по цій технології. Технологія ноутіл – це прямий посій, це дійсний ноль. Це господарство, яке є в Тернопільській області Калина, це перше господарство, яке сіє по нулю. Я звертаю увагу на поле кукурузи, от стриняє, вона лишається через зиму, затримує сніг, якраз коли є снігозатримання, і весною ж по цій стерні
тільки вносимо мінеральні добрива по мерзлоталому ґрунті, вносимо гербіцид перед посівом і отаку стерню кукурузи сіємо. З правої сторони... Як, не зорено, розкажіть? Не зорено, нічого не ориться, нічого не лущиться, прямо сіємо. Це дійсно настоящий прямий посів по даному полю, по всіх полях, де ми обробляємо ґрунт. Обробітка, як такого, мінімального, культиватором, лущильником, нічого нема. Прямий посів, навіть сівалка колесі, вона тільки прорізає борозенку, насіння лягає в цю борозенку і дає результат. По цій технології ми не можемо сіяти цукрові буряки, не можемо сіяти, садити бараболю. Овочі всі. Овочі не можемо сіяти, всі решта культури там. Починаєш від гречки, від гороху, закінчується там кукурузою, сою, соняшником, всі решта культури можна сіяти. Тільки при цій технології виходить, що не може йти ґрунтооборонна техніка. Це плуг, дисковоборона, культиватор. Ми цим не користуємося і не будемо користуватися. Будь-яке село важко зрозуміти, не пізнавши його, не відчувши, не занурившись у глибини його повсякденного життя. Тож далі наша дорога пролягла у село Бутин. На полі збирали кукурузу. Тут ми й зустрілися з головою Збаразької районної державної адміністрації Іваном Івановичем Демчишиним та начальником управління агропромислового комплексу Олегом Антоновичем Дрібніцовим. Наш район в основному сільськогосподарський. Продукція виробляється як в зерновому, так і в молочному, м'ясні породи корів, свиней. 35 тисяч гектарів орної землі. І минулий рік Збаращина зібрала зерна 98 тисяч тонн, в цьому році плануємо 100, якщо буде все нормально, по одній мові, дасть Бог, буде більше, як 100 тисяч тонн. Практично збережені ті всі ланки, сільськогосподарські ланки, значить, є тваринництво, в окремих селах збережені тракторно-моторні парки, значить, маємо 6 тисяч свиней, 3 тисячі верха, тисяча штук дійних корів. В середньому надійна корова складає 3,5 тисячі кілограм, але я думаю, що ці питання будуть далі продовжуватися. Ми зараз знаходимося на полі фірми, яку очолює Володимир Васильович Кравець. Значить, на даний час у нього тваринництва немає, але він зараз займається тільки рослинництвом, але в нас вже є такі домовленості, є певні питання вирішуємо про будівництво, відкриття тваринницької ферми, тваринницького комплексу, такого єврозірця, і зразу буде переробка молочної продукції. Тобто, думаю, що на слідуючий рік таке, як збаразьке масло, сир, сметана, буде отут якраз на Вишневеччині за ініціативи Володимира Васильовича. Це, звичайно, скажімо, людина такого з великої букви, господарник, сильний аграрій, і можна поставити приклад того, що от на наші Збаращині – це серйозний меценат, соціальні питання, одинокі престарілі, сім'ї, школи, ФАПи, релігійні громади. Хто до нього звертається, він каже так щирою душею, щирим серцем цим людям допомагає. І ми ставимо його в приклад, тому що якщо б так працювали всі, як він, я думаю, що соціальна сфера села була б звичайно на вищому рівні. Всі населені пункти, де сьогодні Кравець орендує землю, освітлені. Практично в кожному ФАПі ми з ним побували, в кожній школі. І десь після цього він, після нашого відвідування, він залишає після себе серйозний слід. Тобто комп'ютери, плазмові телевізори в кожний клас, внутрішні вбиральні, десь він до цих питань, як і інші, також, і інші також до цих питань долучаються. Але ми просто вставимо його приклад. Збаразький район – це є мій рідний район, я його дуже люблю. Це перші мої слова. Це є аграрний район. Аграрна галузь – це є основною галузю нашого району. Трудівники галузі сільськогосподарського виробництва протягом останніх 2 років досягли найбільших урожаїв за роки незалежності України. Є, так як є перспективи прогнозування того, що урожай і буде цього року, незважаючи на складні погодні умови навесні, і зараз оце було, що в вересні місяці.
Основна увага і основна питома вага – це залежить від керівників будемо аграрних підприємств, звичайно, від їх спеціалістів і, звичайно, без людей теж нічого не буде. Зараз ми знаходимося в селі Бутин, це є приватне агропромислове підприємство «Добрий Самарянин», це сама назва його говорить, що він є добрий, оскільки працюють тут гарні люди, не тільки тут в Бутині, але й в цілому нашому районі, бо це є район, розумієте? Очолює молодий керівник, це має 40 з копійочками маленьких років, Володимир Васильович Кравець, це є людина, яка думає на перспективу, розумієте? Ми зараз стоїмо на такому, оце зроблено все буквально за рік. Це відновлено діяльність всіх складських приміщень, де зберігається зібраний урожай, де поставлено сушильне і очисне обладнання, де закуплена така потужна сільськогосподарська техніка, і воно дало свої результати. Якщо говорити, зібраний урожай на озимого ріпаку 4,5 тонни із 700 гектарів, це про щось говорить. Кукуруза в нього є до 10 тонн дають площі, розумієте? Тому можна говорити, що як такі, як він, такі керівники, то було б в районі дуже добре. Хочу сказати, що в нас такі керівники, не тільки він один є, в нас є керівники такі, як Довгаль, як Базник, Гуменний, Григорашчук, Швець. Можна продовжувати, розумієте чи ні? У кожного свої діяння, кожна людина собі щось думає, щось зробити. І вона їх, нехай ті їхні мрії і ті їхні, то, що вони хочуть, хай здійсняться. Незважаючи на те, що село Бутин віддалене від райцентру, воно живе повсякденним життям. Тут все гарне, і дороги, і вулиці, люди мають роботу, село молодіє, а все завдяки тому, що поталанило йому на доброго господаря. Входить до складу господарства ПАП «Добрий Самарянин», яке очолює Володимир Васильович Кравець. Господарство орендує землі в 10 селах району. Хочу продовжити розмову голови адміністрації Збаразької Івана Івановича і щиро подякувати йому і керівникові сільгозуправління Дрібніцову Олегу Антоновичу, що вони велику увагу приділяють сільському господарству. Як кажуть, дуже сильно не допомагають, але саме основне, що вони не заважають і сприяють всьому, щоб сільське господарство на Збаражчині розвивалося. Ми їм за то щиро дякуємо. І результати ви самі бачите, ззаді мене є, стоїть техніка хороша і посіви хороші. Я думаю, що співпраця буде продовжуватися і ми будемо нарощувати темп чим раз більше і більше. А що ви робите для того, щоб і людям було від того віддача? Це ж паї людські? Людські паї. У нас в районі зараз сама вища оренда, орендна плата за паї в Збаразькому районі. Я думаю, навіть і в Тернопільській області, якщо перевести на грошову оцінку, тобто, якщо у нас на Бутині пай має гектар середня, а деякі початки мають і 80 сотих, і 90 сотих, і вони отримують десь до 8 центнерів зерна. Якщо брати зарудя Колодно, де частка земельного паю 1,5 гектара, гектар 80, то там виходить десь тонна 200. Плюс соціальна сфера, ми давали зобов'язання 100 гривень, але 100 гривень не виходить, виходить десь 200-250 гривень, бо постійно звертаються, то школа, то дитячий садок, то церква, громада, і воно так набігає, і дивиться, що 100 гривень навіть близько там немає тієї соціальної сфери, а десь більше 200 гривень. А взагалі оце ж рік був непогодний такий, що по суті весни майже не було, вплинуло на врожайність чи ні? Трошечки на врожайність вплинуло. От бачите, зараз в тій порі вже би мало би кукурузи взагалі нас не бути, вона би мала бути змолочена. А так зараз трошки вологість є. Вища, чим потрібна нам, десь має бути 30% і менше вологість, а є 30-35, то ми трошки призупинили збір кукурудзи. Але я думаю, що з понеділка, вівторок ми будемо продовжувати молотити. Через те і пізня весна, і трошечки посіви збилися, і збір урожаю збився. Молоді люди з села не виїжджають, створюють сім'ї, народжують дітей, і тому в дитячому садочку в селі весело. Отакий наш бутинський дошкільний навчальний заклад, який називається «Дзвіночок». І відповідно до цієї назви нас кожен день оці дзвіночки не затихають. В нас працює 4 працівники –
Входить у садочок 27 дітей. Ми надіємося, що все-таки нам відкриють другу групу, і нас буде цей дзвоник дзвеніти ще дуже довго і довго. У нас дуже є багато незадовільних ще заяв, дуже багато бажаючих є батьків, які хочуть віддати саме до нашого дитячого садочка. І ми думаємо, що все-таки ця група буде відкрита. Я працюю сільським головою першого скликання. Перший раз на посаді сільського голови. Село наше є не дуже величке у Збаральському районі, налічує 620 жителів, але велика є рождаємость, народжуваність в селі. Значить, добре живеться в селі? Живеться добре в зв'язку з тим, що у нас є фірма ПАП «Добрий Самарянин», яка дає людям роботу. Завдяки підприємцеві Кравцеві тримається село. Він надає непосильну допомогу на дитячий садочок, на школу, на ФАП, на бібліотеку, дороги на гарні. Дороги гарні завдяки його старанням і допомогою. Ну, проводиться реконструкція, дбає за село, проводить на церкву пожертви, дає великі, проводиться реконструкція в церкві, малюється, викидається дах новий, позолочений. Завдяки Кравцю Володимиру Васильовичу була куплена бруківка до школи, проведені дороги до цвинтару, до церкви. І завдяки йому було багато зроблено чого для садочку. Під час поїздки на Збаращину ми не змогли оминути увагою старовинне містечко Вишніве, землі якого теж входять до складу господарства «Добрий Самарянин». Іде реконструкція площі. Ми зараз з вами знаходимося в центрі СМТ «Вишнівець», де проходить реконструкція площі і пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. В основному ми залучаємо цей матеріал, який тут був, це натуральний камінь, камінь пісковик. Ми постаралися його не викидати, а просто ми його реставрували з додавленням нових елементів, тих, що були пошкоджені, і використовуємо його знову, тому що він, звичайно, надзвичайно дорогий, і щоб його купляти по-новому, це просто буде марна витрата коштів, яких в нас зараз, скажімо, не так багато є. Кошти залучилися як з районного бюджету, з місцевого бюджету. Є меценати, які хочуть цьому питанню допомогти. Цей же самий Володимир Васильович Кравець також, значить, долучився до цього. І зараз ми хочемо цю площу реставрувати, пам'ятник, зробити такий парк відпочинку, поставити ковані лавочки, таку доріжку, каскад водопадів, фонтан, тому що дійсно Вишніве – це таке історичне місто. І під'їзні шляхи до нашого Вишнівецького замку, я думаю, що ми постараємося на слідуючий рік, до 200-річчя Шевченських днів, відновити центр Вишнівця, і щоб люди насолоджувалися і могли прийти собі і віддихнути в цьому парку і в центрі. Під час візиту на Збаращину ми побачили яскравий приклад того, як повинні розвиватися села. Ані родючі землі, ані працьовиті люди не зможуть досягнути успіху без доброго господаря, людини, яка розуміє потреби села, відчуває ритм його життя і готова працювати на його благо. Селам, у яких ми побували, пощастило з добрими господарями та районним керівником. –